The Carpathian Rusyn language. Карпато-русинська бесіда. Numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Greetings and phrases. Добрий день. Слава Ісусу Христу. Слава навіки Богу. Здоров. Майся фест. Майся. Якся маєш? Шетко добрі. Sample text. Здоровлічко, цімбуре. Сися гісторка ся пише та й каже по-нашому, бо кажу задащо своє, домашнє, задащо, що ми пахне гікой мамчин леквар, гікой аромат рястів, що го вітер приніс зрана у озір. Так і усі порядні газдівства, оби мати дома молоко, держались ми довгий час корову, віці, а пак і кози. Першу корову, що й тямлю, звали Квітоля, другу пак звали Тиса. А пак після неї ужесь ми корову не держали, не було дали з того хюсна. Як ми ся уродив племінник, та коровись ми вже не мали, айбо зачались ми держати козу, бо треба було хоч деякою молоко мати. За віцю многої не тямлю, бо як ішов йому школу, то вже їх і не було. Помню, де їм була загорода за стайню, попід грушу. Оби таку худобу держати, треба нам було много сіна. Мались ми кошеницю на півдруга гектара, а ще пару дарабів землі маймаленьких. Каждий гіцінокос не мав йому радість, бо була то тяжка робота, а мені гідітвакові робитися не дуже любило. Айбо так було мусай, бо іншак бити не могло. Пробужаємося зрано о 5 годин, закід сонце ще не палить. Береме з собою серсаму, поклепані з вечора коси, вили деревляні, ушвили, граблі, а й тому й кошарку з їдінням, аби було се сісти та заїсти. Води студеної, а деколи й пива, авать квасу домашнього. Ідеме на кошеницю, закід ще лежить роса, перевалюємо мокрі ноги через перелаз за нашим городом, переходимо з ворину, а через сньозиковий город вилізаємо горі берегом та ужесьме на кошениці. Наша кошениця була доста у березі. Руного там було мало. Самий руний дараб землі пробувались ми засадити булями і бураком, а й будикуни то були наскоренько пошорили. Деколи нам приходив помагати уйко, а деколи нянько з братом косили й самі. Заточат камінням косу, покладуть камінь гету тичку, ділють туди студеної води, а й зачнуть кожний свій вал. Вал за валом ся кладе, подаколи дакому косаю мурашник залізе, та мусить і сіному терти, а пак дале. За тими валами іззаду йшов я, та й сестрами майчасто. Бо мамка ще копотилася дома, чинила нам дащо їсти горячого, пак на полуденок. Розтрясувались ми вилами вали, оби сіно схло. Як була докошена половка, та сідались ми під велику вільху посеред кошениці, там був холодок, мож було перепочити, а й мало си заїсти, закід сохне сіно. Я біг у зворину досягнути витить склянку студеної води, щось ми й там лишили зрана, огірок, парадичку посолити, хліба солонину укусити, водов запити, та й мож дале. Закідця косило дале, сонце палило вже порядно, то не фігля. Плечі у всіх члені, гікой би їх прутом витріскав, люди упрілі, упливаються водов, липне тобі майка та вержиш не в гет. Розтрясу удале вали, а пак се вертав би поубертати в то, що розтрясував май перше. Як сіно порозтрясувано, поубертано, та прошуся мало на ріку скупатися, бо не годин їм ті в жарі тривати. На ріку біжу наскоренько, не є то далеко, через пу, через штреку, попіля болниці, я дали мало долі ріков, та й уже попіля гаті. Айбо часу мав немного, якся скуплю, як вистину, та вертався на кошеницю, бо роботи ще доста. Як усі заполуннали, та й отпочили, та вертаємося й до роботи. Убертаться сіно дале, свіжі валися розтрясуть.